Слава Господу, брати і сестри! Ми подякуємо нашому Господу, що ми вже в третій раз сьогодні наша церква має. Але ви знаєте, нас три участки тепер на цей час. Але ми не тримаємося такого послушання, щоб так трошки ми це все виконували. Але сьогодні ми маємо особливе собрання, і ми читаємо такі слова в першому посланні до Коринфянам, 26 вірш. «Ібо всякий раз, коли ви їдете хліб цей і п'єте чашу сію, смерть Господню возвіщаєте, доколі Он прийде». І друге місце читаю пророка Ісаїї, 53 глава, де читаємо таким третім віршом. «Он був презрен і умален перед людьми, муж скорбей, ізведавший болезни, і ми отвращали от нього лице своє. Он був презираєм, а ми не во що ставили його». Но Он взял на Себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он извязлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелилися. Слава Господу! Брати и сестры, наш Господь жив, наш Господь достоин славы. І ми сьогодні разом з нашими дітками, з нашим хором, і ми всім серцем нашим воздамо йому славу за те, що ми є в церкві. Ви знаєте, багатьох нема, тому що боліють, а ми з вами маємо ще здоров'я. Нас Бог призвав сьогодні бути учасниками в цьому ділі. І хай Господь благословить цю відьому заповідь, яку сьогодні предназначена для нас. Ібо прийде той час, коли ми вже будемо з нашим Господом звершати там в небі. А сьогодні, поки ми ще на землі, ми попросимо у Нього сили, благословіння, і хай Господь благословить братів, які будуть звершати. А ми, вставши на ноги наші, подякуємо, а Йому слава. Амінь. Вічний, великий, добрий, благословенний Спаситель і наш Господь, я благодарю Тебя, я славлю Тебя за чудну Твою любов, за чудну благодать, алілуя. Прославься Ти в житті нашій, великий Творець, великий добрий Господь, хай буде воля Твоя. Хай ім'я Твоє буде благословенне і прославлено в житті нашій, а Ти, добрий пастир, укріпи. Ти благословий, сохрани, Господь, і допоможи Твоєму народу. Хай будеш Ти прославлен, возвеличен наше житті, добрий Спаситель, алілуя. Боже великий, святий та праведний, велика честь, велика слава Тобі за сьогоднішній недільний день. В якому часі ми, Господи, вже в третій раз на цьому місці, я благословляю Твоє ім'я. Я благодарю Тебе, Господи, що Ти зібрав Твій народ. І ми в невеликому числі, але ми можемо прославити ім'я Твоє. І ми хочемо прославити і бути учасниками в тілі і крові Твоєї, Господь. Да буде Твоя благословенна рука над нами. Укріпи Духом Святим, проговори Духом Святим для нас, Господь. Ми Тебе щиро дякуємо і благодарим Тебе, що Ти прийшов на цю землю. Ти умер за нас, Ти пострадав за нас, Ти дав нам цей примір, Ти дав нам цю заповідь, щоб ми її звершали, Господь. І хай Ти будеш прославлен, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. О, ласкавий, ласкавий Спаситель.
Дорога церква, слава нашому Господу! Ми сьогодні маємо знову служіння перед лицем нашого Господа. Браття підмічали, я думаю, всі ми згідні в тому, що того року це вже останнє наше служіння, хліболомання. Непростий це був рік, непрості були дні, і не знаємо, що ще нас жде. Але до того часу, дорогі мій брати, дорога моя сестро, Бог тебе і мене благословив. Слава нашому Господу! Тобі і мені дав Він ще життя, дарував Він здоров'я. Ви знаєте, сьогодні навіть рано, маючи розмову з своїм добрим братом і другом, за якого ми молимося, брата Миколу із України, я згадав, кажу, помниш, брате, це був 2000 рік. І якраз ти проповідував і казав, дорога церква, брати і сестри, ми не знаємо, що нас чекає 2000 рік. Ми з молитвою ще на Україні були тоді, ми молилися. Хтось переживав, хтось думав, як воно буде. Хто б тоді міг сказати, що не 2000 рік і не 2005, а 2020 рік прийде у твоє життя, брате, і ти сьогодні не зможеш піти своїми ногами в дім Божий. Ти сьогодні лежиш прикутий до ліжка. І ти сьогодні хотів би бути в домі Божому, але не можеш. Дорогі мої, я б хотів би сьогодні, коли він говорив, ми разом плакали, ми благословляли ім'я Господнє все-таки, що ще Господь, як не є. Але він каже, слухай, брате, вони мені предрекали всього-навсього кілька днів життя, можливо, тиждень. Навіть предлагали безплатний морфій. Але я вже місяць за місяцем, я живу. Алілуя нашому Господу, братим і сестру. Якщо ця людина, яка лежить на одрі болезні, яка не може піднятися на свої ноги, вони відказали йому, тобі і мені сьогодні Бог дарував цю змогу. Алілуя. Тебе не принесли, тебе не привезли. Ти прийшов спокійно у дім молитви. Тим більше, брати мої сестри, сьогодні перед нами необичайне служіння. Сьогодні перед нами спомин страдання Ісуса Христа. Я розумію те, що ми, можливо, читаємо одне й те саме. Бо сьогодні це основна тема. Це спомин страждання Ісуса Христа. Це знову і знову приходить в пам'яті для кожного із нас. Господи, що ти зробив для мене? Господи, як ти спас мене? Як ти зглянувся на мене грішного, бідного у цьому світі? Були в рубіщах ми бідних, нині ми богаті в ньому. Дорогі мої, хто міг би похвалитися своєю праведністю, своєю святістю? Написано вона, як запачкана одежа. Але, друже, дорогий, одного часу голос Божий, голос Святого Духа торкнувся твого і мого серця. І ми повірили, що єдине спасіння – це спасіння в Ісусі Христі. Алілуя нашому Господу! Сьогодні приходять такі часи, і многі люди, брати мої сестри, вони розводять своїми руками, де золото, де гроші, де багатство, вони сьогодні в паніці. Вони розуміють, що в один час це може все пройти. Якась невідоме щось прийшло на цей світ, огорнуло весь світ, не один, як я казав, штат, не одну країну, а весь світ. Але, друзі дорогі, ми маємо блаженство в Ісусі Христі. І ми розуміємо те, що навіть і коли життя наше закінчиться на тій землі, ми маємо там наслєдство, ми маємо там дом нерукотворонний, вічний. І як би хотілося сьогодні, брати мої сестри, будучи на тому служінні, ми ще раз і ще раз пройшли нашими думками, пройшли нашими розмишленнями о том великому, що зробив для тебе і мене і Ісус Христос. Ви знаєте, приходячи в дім молитви, бачачи, як хор займає свої місця, бачачи вас, хоч нас і небагато, ми більш, як то кажуть, маємо вже розсіяні так більш по цих лавках, але все-таки ми є в домі Божому, брати мої сестри. Перед нами цей холмик стоїть, через деякий час браття відкриють його, і відкриється та картина,
коли будуть браття ламати хліб, коли будуть розносити. О, як би хотілося, щоб Дух Божий, браття мої і сестри, огорнув сьогодні це служіння. Ви знаєте, будучи на другому потоці, коли я був, я ось там був, розносив, я чув, як ця молодь молилася, брати мої і сестри. Я чув, як Господь, як Бог Духом Святим діє. Воно, ви знаєте, кається, був там в самому кінці цього немаленького зала. Але ти просто чувствує, народ Божий, він приходить в умиленні і смиренні перед великою жертвою Ісуса Христа. Алілуя нашому Господу! Читаю місце із Слова Божого, і через деякий час ми будемо молитися. Книга Євангелія від Матвія, 27 розділ, із 40-го вірша, 39-й. Проходящі же злословили його, кивая головами своїми, і говоря, «Разрушаючий храм і в три дня созидающий, спаси себя самого, если ты Сын Божий, сойди с креста». Подобно и первосвященники с книжниками, и старейшинами, и фарисеями, насмехаясь, говорили, «Других спасал, а себя самого не можешь спасти, если он, царь Израиль, пусть теперь сойдет с креста и уверуем в него». Уповал на Бога, пусть теперь избавит его, если он угоден ему, ибо он сказал, «Я Сын Божий». Также и разбойники, распятые с ним, поносили его. От шестого же часа тьма была по всей земле до часа девятого. А около девятого часа возопил Иисус громким голосом, «Эли, эли, лама сабахтани», то есть, Боже мой, для чего ты меня оставил?» Некоторые из стоявших там, слыша это, говорили, «Илию зовет он». И тотчас побежал один из них, взял губку, наполнил уксусом и наложил на трость, дал ему пить. А другие говорили, «Постой, посмотрим, пройдет ли Илия спасти его». И Иисус же опять возопил громким голосом и спустил дух. И вот завеса в храме разодралась надвое, сверху донизу, и земля потряслась, и камни расселись, и гробы отверзлись, и многие тела усопших святых воскресли. И вышедшие из гробов по воскресении его вошли во святой город и явились многим. Сотник же и те, которые с ним стерегли Иисуса, видя землетрясение, и все бывшие устрашились весьма и говорили, «Воистину, он был Сын Божий». І ще одне місце також із Нового Заповіту, де записано такі слова, 11 розділ Євангелії від Івана, 41 вірш. «І так, отняли камінь от пещери, где лежал умерший, і Ісус же возвел очі к небу і сказав, «Отче, благодарю тебя, що ти услышал меня, я і знал, що ти всегда услышиш меня». Но сказал это для народа, здесь стоящего, чтобы поверили, что ты послал меня. Брати мої і сестри, два місця із Слова Божого. Я думаю, всі ми прекрасно розуміємо цей момент. Всі ми прекрасно розуміємо ці часи, коли Христос проходив по цій землі, коли Він творив великі чудеса, і там підходили до Його ці люди больні, ці люди, які мали вади у своєму тілі, мали проблему зі своїм здоров'ям, мали духовні проблеми. І велика сила Божа огортала там їх. І приходило освободження. Вставали ці, які вже лежали по кілька днів у гробі, брати мої сестри. Але прийшов одного разу такий час, коли там, на Голгофському хресті, висів сам Ісус, Син Божий. І ви знаєте, я задавався собі цим питанням, думаю, настільки знайомі ці слова, настільки вони, як то кажуть, можливо, вже закарбувалися у пам'ять. Але, коли там Христос стояв у гроба Лазара, Він підвів свої очі до неба, і Він сказав, «Отче, я знаю, що ти чуєш мене». Друзі, дорогі, 45-й вірш нам говорить, що от шестого часа, коли це сонце стояло на полудень, як ми кажемо, коли був ясний день, зробилася тьма по всій землі до часу дев'ятого. А около дев'ятого часу возопіл Ісус громким голосом. Возопіл громким голосом. «Ілі, Ілі, лама савахтані»,
Боже мій, для чого ти залишив мене? Над ним і здівалися, над ним знущалися, над ним все, що могло тільки придумати людство, всяка жорстокость, вона була і спробувана на Ісусі Христі. Але я думаю, друзі дорогі, найбільший удар був завданий тоді для Сина Божого, коли в той час Він брав твій і мій гріх на себе. Коли Він брав це прокляття, дорогі мої, коли Він бачив нас, грішників, і Він брав на себе нечестя це все, в той час Бог, Батько, написано, я не знаю, як це проходило в духовній сфері, ми не можемо описати це людськими словами, людськими виводами, но слова Ісуса Христа, Боже мій, для чого ти залишив мене? Там, на хресті, висів Син Божий, чистий, святий агнець, але брав на себе прокляття всього світу. Брати мої сестри, я не хотів би довго задержувати часу вашого. Сьогодні вже було багато сказано і ще буде сказано нашими братями-служителями. Але я хотів би сьогодні тебе і мене, брати і сестру, словами призвати «Взойдем на Голгофу, мой брат, алілуя нашому Господу, і посмотрим, там наш Месія розп'ят, де взяв весь той яд гріха за тебе і за мене, той, якого завжди Бог чув Отець, той, якого Бог завжди благословляв, там, де відкривалося небо і був голос чутий, сієї Син мой, в котором моє благоволення, но на тот момент був вопль, Отче мій, Боже мій, для чого ти залишив мене? Дорогі мій брати, дорога моя сестра, давайте ми сьогодні в покорності, в смиренні, в благовінні перед іменем Господнім схилим коліна наші. Написано, коли чули люди ці слова Петра, коли він говорив за розп'яття Ісуса Христа, коли він говорив за його страдання, коли він говорив за те, як пригвоздили його, написано, слиша слова Петра, вони умилились серцем своїм і сказали, мужі, браті, що нам делать? Дорогі мої, сьогодні нам не треба задавати питання, ми знаємо, що нам робити, тому що ми вже пізнали, що Ісус Христос є Спаситель наш. І тому я хотів би, щоб сьогодні ми ще раз в умиленні серця силили коліна наші, воздали славу Йому. Я розумію те, що ми готувались до цього служіння, були дні, були розмишлення наші, але ми сьогодні ще раз підемо на коліна наші, благословимо ім'я Господня, ще раз скажемо Йому, Господи, якщо замічаєш, ми де не замітили, ти прости нам і допоможи нам, щоб ми з дерзновінням простягнули руки свої до тієї святої заповіді, а ти благословив нас, схиляючи коліна, молимося. Амінь. Алілуя тобі, Господи, Боже наш. Величає наша душа тебе, Господа, і Ісуса Христа, Спасителя нашого, Агнець Божий. О, Боже наш, Боже любящий, ми величаємо ім'я Твоє, ми благословляємо Тебе, Спасителю наш, що Ти, Господи Боже вічний, не почитав хищенням бить равним Богу, но унічижив себе, Господи, і так смирив себе, Господи, що до смерті кресної, любящий Господь, Ти залишив це небо, Ти залишив цю красу, щоб там одного разу побачити мене, грішника, Господи, щоб побачити других, які гинули в гріхах, Господи Боже, щоб спасти нас, віддати своє життя і назвати своїми синами і своїми дочками. Алілуя тобі, Господи! Слава тобі за благодать твою спасительну, яка явилася, Господи, на цю землю прискорбною, Боже! Ми благодаримо тебе і величаємо ім'я твоє святе, що ми є в домі Божому, Господи Боже!
що ми знову будемо мати це служіння, яке, я віру, Ти приготовив, яке, Господи, по милості Твоїй Ти даруєш для нас, Господи. Так хочеться сьогодні знову своїми думками, своїм духом, Господи, пройти це місце Голгофи, Господи, і так низько, смиренно схилитися біля підніжжя цього Христа, там, де були прибиті ноги Твої, там, де були прибиті руки Твої, почути цей вопль Твій: «Отче мій, навіщо Ти залишив мене? Господи, Ти брав на себе прокляття цього світу, Ти брав на себе ці гріхи, Господи Ісус, яка велика Твоя любов була і є, Господи, до нас. І я Тебе прошу, Господи, Ти благослови це служіння, благослови Твій народ, благослови Твоїх дітей, які будуть участвувати в заповіді Твоїй святій. Господи, ще одне служіння, останнє в цьому році, останнє, але Ти ще даруєш для нас. Можливо, хтось з нас міг і подумати, що ми вже й не будемо мати, але Ти ще даруєш. Це Твоя милость, Господи, це Твоя ласка, це Твоя забота за народ Божий. І я вірю, що Ти ведеш його у ту країну благословенну. Авва, Отче, слава Тобі, Господи. І поет тому прошу, хай наші серця будуть відкриті для хвали і слави Тобі, наш дорогий Господь. Віряємося у Твої святі пронзені руки, а Ти за все будь возвеличений, прославлен по віки вічні. Амінь.
Після першого служіння, сьогоднішнього ранкового, до мене один брат підійшов і каже: «Брат Борис, чому люди не кажуть і не відповідають, коли ви звертаєте словами, давайте скажемо, а люди не відповідають, а люди не кажуть?» Я б хотів, щоб ми сьогодні збагнули про все те, що Бог для нас зробив, і навіть про те, що сьогодні ми є в Домі Божому, про те, що ми сьогодні маємо можливість ще сьогодні згадати смерть і страдання нашого Господа, які Він перетерп і переніс раді нас, раді нашого спасіння. Давайте ми від щирого серця скажемо: «Слава Богу! Він достоїн слави! Він достоїн, щоб ми старші, середні і діти наші славили Бога! Він дарував для нас життя, Він нас спас, Він вирвав нас із того рва погибелі, поставив наші ноги на дорогу спасіння. Він нам дарує такий добрий ще час. Він зберіг нас від всякої хвороби, Він продовжує дні миру на цій землі. Він посилає хліб до хліба. Нехай в наших устах завжди буде слава Йому. Він цього достоїн». Я читаю Слово Боже. Як брат Іван казав, що ми цей день читаємо ті самі місця. І коли брат Іван почав, я брату Саші кажу: «Вже брат Іван моє місце одне прочитав». Так буває. Я читаю місце Євангелія від Матвія з 26 розділу, з 36 вірша, і ниже такі слова. «Потом приходит с ними Иисус на место, называемое Гефсимания, и говорит ученикам: „Посидите тут, пока я пойду помолюсь там“. И взяв с собою Петра и обоих сынов Завидеевых, начал скорбеть и тосковать. Тогда говорит им Иисус: „Душа моя скорбит смертельно, побудьте здесь и бодствуйте со мною“. И, отойдя немного, пал на лицо свое, молился и говорил: „Отче мой, если возможно, доминует меня чаша сия. Впрочем, не я, не как я хочу, но как ты“. И приходит к ученикам и находит их спящими, говорит Петру: „Так ли не могли вы один час бодствовать со мною? Бодствуйте и молитесь, чтобы не упасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна“. Еще отойдя в другой раз, молился, говоря: „Отче мой, если не может чаша сия миновать меня, чтобы мне не пить ее, да будет воля твоя“. И придя, находит их опять спящими, ибо у них глаза отяжелели. И, оставив их, отошел опять и помолился в третий раз, сказал то же слово. Тогда приходит к ученикам своим и говорит: „Вы все еще спите и почиваете? Вот приблизился час, и Сын Человеческий предается в руки грешников“. До цього місця. Брати мої, сестри, вислухавши це місце Слова Божого, я хотів би особливу увагу звернути на слова Ісуса Христа: пал на лицо свое и молился и говорил: „Отче мой, если возможно, доминует меня чаша сия“. Всі ми знаємо, для чого прийшов Ісус Христос на землю. Продовжиться життя. Декілька неділь, і ми будемо згадувати прихід Ісуса Христа на землю. І коли читати Євангелію, коли читати ці місця, коли Ісус Христос народився, то ми там читаємо, що коли взнав Ірод про це, то написано: «Стривожився Ірод і весь Єрусалим з ним». Від чого? Чому? Чому тривожитися? Тільки що народився, дуже маленький, але цар стривожився. Єрусалим весь тривожився. Чому, люди, вам тривожитись? Цар народився. Спаситель,
Каже, родить же сина і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Стривожились люди. Прийшов страх для людей. Чому? Питається. І від самого першого дня, від самого початку, як Ісус Христос прийшов на землю, для того, щоб виконати волю Отця, тому що Він сказав, я піду, Отче, виконати волю Твою. І Він прийшов. Він народився. І від самого початку ворог різні способи употребляв, щоб не допустити Ісуса Христа до того, щоб Він виконав волю Отця. Ми бачимо, що Ірод склав план і дав такий указ вбити всіх немовлят від 2 років і нижче, вигубити всіх хлопчиків. Ціль та, щоб ніде не сховався Христос, і він також був, щоб він був вбитий. Але ж Господь в планах своїх назначив спасіння для світу, для погибаючих людей, і він беріг Христа. Коли ми читаємо далі, коли Ісус Христос вийшов на месійну свою працю, написано, що 40 днів молився, постів молитві, і ось в кінці підійшов ворог і почав говорити. Почав пропонувати, знаючи, що 40 днів нічого не їв. І каже, скажи, нехай ці каміння стануть хлібом, якщо ти син Божий. Але Христос дає відповідь, написано, не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить із уст Божих. Бере його і ставить на крилі храма. І каже, написано, ворог употребляє слово, і каже, написано, кинься вниз, ібо ангелам твоїм заповідає то тобі, і понесуть тебе на руках твоїх, не приткнувся о камінь ногою твоєю. Написано. Знову бере, ставить його на високу гору і каже, поклонись мені, я все віддам тобі. Бать, показує всю славу, всі царства цього світу і пропонує, вклонись мені. І Христос каже, написано, не скушай Господа Бога твоєго. Господу одному поклоняйся і йому одному служи. Проходить час. Христос з учнями проводить 3,5 роки. І настав такий момент, коли вже почав Ісус Христос відкриватися учням і говорити про те, що для чого Він прийшов, що Його чекає. І Він почав казати, що ось я буду взяти перед священниками, книжниками, фарисеями. Я буду вбитий. Мені потрібно ось це все пройти. І ми там читаємо, Петро відкликає його в сторону і каже, Боже, будь милостивий до себе. Нехай не буде цього з тобою. Ворог бере в рент Петрові уста, і Петро таку розположеність, сострадання до Ісуса Христа каже, нехай цього не буде, нехай це не станеться з тобою. Але Христос бачив, хто це говорить, і каже, відійди від мене, сатана. Ти мені соблаз. І ось братом Іваном вже було прочитано це місце Слова Божого, і я зачитаю тільки 2 вірші із того, що було прочитано. Це Євангеліє від Матвія, 27 розділ, 41 вірш, 40-й почнемо. «І говоря, розрушаючий храм, і 3 дні созидаючий, спаси себя самого, если ты Сын Божий, сойди с креста». Подобно и первосвященники, и книжники, и старейшины, и фарисеи, насмехаясь, говорили, других спасал, а себя самого не может спасти. Если он царь Израилев, пусть теперь сойдет с креста, и мы уверуем в него. Распятый Иисус Христос висить на хресті. І ворог добре знав, якщо
страдания Иисус Христос выпьет до дна, Він проиграл. Христос перемогу отримає. І ось Він такий визов робить через первосвященників, через людей, які там проходили, кивали головами і гукали до Христа. Якщо ти Христос, якщо ти Син Божий, ти сам про це говорив, що ти Божий Син, то зроби так, щоб ми побачили, що ми переконалися, зійди з Христа, і ми тоді увіруємо, що ти є Син Божий. Але Христос, висячий на хресті Голгофському, опльований і збитий, і зранений, закровавлене лице, у встах його молитва: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». То молитва була за всіх там, хто був на Голгофському, на Голгофі. То молитва була за тебе і за мене, що прийшло прощення, що прийшло омиття в крові Ісуса Христа від гріхів твоїх і моїх. І ось вже сьогодні було прочитано останній вздох, останні слова Ісуса Христа: «Звершилося». І написано: «І спустив дух». І я хотів би разом з апостолом Павлом сказати, де він говорить в Писанні до Коринфян: «Благодарение Богу, даровавшому нам победу Господом нашим і Спасителем Ісусом Христом». Брати і сестри, ми сьогодні повинні всім своїм серцем, всім своїм єством прославити живого Бога, який воскрес із мертвих для нашого оправдання, за те, що Він випив чашу страдань до дна, за те, що Він не зійшов з Христа, тому що торжествував би ворог. Але ж подивіться, коли ми далі читаємо Євангелію, помер Христос. І ті самі первосвященники, які давали визов «Зійди з Христа, ми тоді повіримо», вони приходять до Пилата і кажуть: «Оцей обманщик казав, що на третій день воскресне». І кажись, повинен був Пилат сказати: якщо він воскресне, то ви перші повинні каятися, ви перші повинні повірити, що він Син Божий. Ви це казали. Коли явиться щось надзвичайне, ми тоді повіримо. Ви так казали Христу: «Зійди, ми повіримо». А тут ви говорите, що він воскресне. Ворог до останнього всі сили употребляв. І тут обманом підійшов і якісь, я назву сили, якісь останні свої употребити схотів. Привалимо каміння, печать поставимо, щоб не рознеслось. Щоб не сказали, що учні, що він воскресе з мертвих. І останній обман. Учні прийшли і вкрали. Брати мої сестри, я дякую Господа, що до нашого серця, до наших сімей, до наших родин долунало слово Ісуса Христа. Він воскрес із мертвих, хвала Йому. Він переміг смертю, смерть здолав. Алілуя, слава нашому Богу. І сьогодні, ми сьогодні можемо бути учасниками від тіла крові нашого Господа Ісуса Христа. Ми можемо сьогодні єднатися з Ним і мати життя в Ньому. Дорогі мої брати і сестри, давайте ми ще в цій молитві, дякуючи Богу за цю першу частину, подякуємо нашого Ісуса Христа за те, що Він випив чашу страдань, за те, що Він виконав волю, тому що Він сказав: «Отче, не моя воля, а Твоя нехай буде. Якщо неможливо, щоб ця чаша минувала мене, нехай буде воля Твоя». І цю чашу Він випив. Це Він за тебе і за мене вмирав і проливав свою кров. Я хотів би, щоб ми щирим серцем прославили Бога, воздали Йому славу за те, що Він взяв наші небрячі і наші беззаконня і возніс на древо. Славимо Його і величаємо ім'я Боже. Амінь. Алілуя. Алілуя. Рабада гета рібіде елтен. Слава Тобі, Боже святий, подяка Тобі, Батьку добрий, за милість Твою, за любов Твою, за ласку і доброту Твою. Слава Тобі,
Слава тобі, що ти доказав на ділі любов, яку ти явив до нас. Ти, Господи, там на хресті Голгофському віддав мені хребет б'ющим. Алілуя! Алілуя! Ремене гету рибідачі, рибідеесте! Господи, нехай в наших устах буде слава тобі! Подяка тобі, наш Бог, за те, що ти любиш, за те, що ти, Боже мій, вирвав із рва погибелі, що ти поставив наші ноги на дорогу спасіння, на дорогу життя. Слава, слава, слава цару царів, слава, алілуя. О, Дух Святий, допоможи нам, Боже мій. Святий і праведний наш Господь, по великій милості і доброті, Боже, ми сьогодні день недільний маємо і маємо можливість бути в домі Твоєму, перед Тобою схилятися і дякувати Тебе за те, що Ти полюбив нас. І та любов, вона доказана на хресті. Алілуя! Голгофському, Абба, Отче, ребене Елтон. Слава тобі, Боже святий, що ти, Боже мій, вибрав нас із цього світу, що ти, Боже мій, знайшов нас, Боже мій, поставив наші ноги на дорогу спасіння, і до цього часу ти благословляв, ти охороняв, ти, Боже мій, заботився про нас і тримав нас на цій життєвій дорозі, Боже мій, за руку сильну. Слава тобі, Ісус, Ава, Отче, Боже мій, нехай наші уста, нехай наші серця, Боже мій, будуть наповнені тобі і слави. Поможи нам, Боже мій, зайти на Голгофу і побачити тебе розп'ятого, окровавленого, того, який випив чашу, який виконав волю Отця, бо так, бо полюбив Бог світ, що віддав сина свого в жертву за гріх мій, за гріх всіх, всього світу. Ми тебе дякуємо, Боже мій, славимо тебе, Боже наш. Благослови другу частину, Боже мій. Благослови кожного учасника, щоб благовійні в страсі, Боже мій, протягти руку до тіла крові твоєї і мати життя в тобі, Боже мій. Благослови. Це ми просимо ім'я Ісуса Христа. Тобі за все слава і хвала по віки. Амінь. Видна із города та темна гора. Oh.
Давайте ми стоя на ногах вислухаємо Слово Боже. Після того присядете короткий час. Читаю я Євреям 5 розділ 7 вірша. Он в одні плоті своєї, сильним воплем і со слезами, принес молитви і моління могущему спасти его смерті, і услышан был за своє благоговение. Хоча он і син, однако страданнями навык послушанию, і совершившись, сделался для всех послушних ему виновником спасения вечного, был наречен от Бога пресвященником по чину Мелхиседека. Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні браття вже переді мною говорили, ми сьогодні маємо особливе служіння. І в цьому році це вже останнє служіння, коли ми участвуємо в Вечері Господній. Бог дарував для нас цю можливість. Є багато церквей, які не мають такої можливості, які являються на карантині. А ми сьогодні маємо таку можливість, хоча в третьому собранні нас менше людей, але дається можливість всім людям побути в зібранні, прийняти участь в Вечері Господній. Це велике служення, це важливе служення, це благословенне служення. Христос сказав, всякий раз, коли ви їдете хліб і п'єте чашею, смерть Господь возвіщайте, доколі Він прийде. І тому ми маємо іспитувати, провіряти себе. Ми мали служення, свячення, коли ми провіряли себе, коли ми каялись перед Богом, шукали лице Боже, смирялись перед Господом. Коли приходить це служення, ми участвуємо в Вечері Господній, це благословення для нас. Христос говорив про те, що хто буде їсти і пити, той буде мати життя в собі. Життя переможнє, життя благословенне і життя вічне. А хто не буде їсти тіло мого, не буде пити крові моєї, не буде мати собі життя. Ми маємо сьогодні життя. І Господь нам обіцяє життя вічне. Прийде славний день, коли ми покинемо цю землю, скажемо, земля, прощай. Я йду домой, де мір, блаженство і покой. Я йду домой в отчизну. Прийде славний день, коли всім скорбям прийде кінець. Коли ми покинемо цю землю, де скорбі, де трудності, де переживання, де розлуки, де сльози, де стільки зла, стільки неправди, коли ми покинемо цю землю. І тому ми є самі щасливі люди на цій землі, бо для нас приготовлено небо. Дорогі мої, але це спасіння, яке дарував для нас Господь, як досталось воно Ісусу. Нелегко, не просто. Ми спасені люди, ми діти Божі, ми наслідники вічного Царства Небесного. Дорогі мої, і люблю казати, самі щасливі люди на цій землі. Хоча не є самі багаті, хоча не маємо саме більше, саме краще здоров'я, ні. А ми є самі щасливі люди, тому що маємо надію на вічне життя. Я завжди кажу, далі тоді, коли помирають близькі, рідні, не скорбіть, як ті, котрі не мають надії. Ми маємо надію. Дорогі мої, а це благословіння, яке ми отримали від нашого Господа, як досталось Господу нашому. Нелегко, звісно. Я прочитав це місце Слово Боже. Он в одній плоті своєї, сильним воплем і со слезами, принес молитві і моління могущему спасти его от смерті, і був услышан за своє благоговення. Хоча он і син, однако страданнями навик послушанню. Дорогі мої, він прийняв ці страдання, ці муки ради нас, щоб нам дарувати вічне життя, щоб нам дарувати цю надежду, щоб нас робити свободними. Як легко жити тоді, коли свобідний, коли в серці немає зла, коли немає переживання цього, коли немає цих страдань внутрішніх, коли немає великого цього страху, який мають люди ці, а що буде далі, а як далі буде, а що буде зі мною, а що буде після смерті, а ми знаємо, після смерті буде вічне життя, тому в нас немає цього страху. І це отримали ми через Христа Ісуса, той, який оставив славу небесну, хворий ангелів, прийшов на цю землю ради нас, взяв людське тіло і пострадав. Дорогі мої, я хотів би сьогодні відмітити ці самі важливі моменти, самі тяжкі моменти для Ісуса, які були перед Його страданнями і під час Його страдань. Перше всього, номер один. Самі тяжкі були страдання Ісуса тоді, коли Його ученик, той, який Він призвав, якого сопричистив до 12 учеників, Його предав. І тоді, коли Він прийшов в місті з воїнами туди, в сад Гефсиманський, щоб предавати, Христос глянув на Нього із такою жалобою, з такою любов'ю своєю звернувся, каже, Іуда, цілувань землі, предаєш сина чоловічого. Як непросто, як нелегко, якщо той, який рядом з тобою, каже, той, який євши со мною, як хліб, підняв на мене п'яту свою. Дорогі мої, як тоді непросто. Той, якого Христос призвав, дав йому силу і власть, і вместе з учениками він йшов, і зцілив больних. Вернулись ученики і радувалися, сказали, Господи, і біса нам повинуються об імені Твоєму. Той, якому він ноги помив, ми читаємо, собрав своїх учеників, помив їм ноги. Той, який мав, вроді, можливість мати життя вічне.
Але він був, да, дійсно син погибелі від початку. Господь знав наперед життя Іуди. Знав Господь те, що він продасть Христа, що він дійсно змінить Ісусу Христу. Дорогі мої, як непросто, нелегко було, коли він прийшов в сад, приходить до Ісуса і цілує його. Це було лицемірне цілування. Христос це бачив і знав, каже: Іуда, ти цілуванням лі продаєш сина чоловічого. Нелегко було сприйняти Ісусу. Тоді, коли один із 12, які були саме ближче біля нього, який він учив 3.5 роки, який бачив чудеса і знамена, який бачив славу Господню, бачив все абсолютно, ходив з Ісусом, рядом був біля нього, і в кінці кінців продає Христа. І таким лицемірним поцілунком придає його в руки грішників. Нелегке це було, і не просто для Ісуса. Звісно, каже, єсть тебе враг, ми читаємо слово Боже, поносив мене, то це було б набагато проще, легше. Але коли той, хто рядом зі мною, як не просто, нелегко буває нам, правда? Тоді, коли той, хто, кому ти віддаєш життя своє, сили своє, час прекрасний свій, а тебе не розуміє, а не дає тобі должного, коли наші діти бувають нас не розуміють, так буває скорбно, обідно, правда? Тоді, коли твій друг тебе предає, коли твій друг тебе не розуміє, коли той, хто рядом був біля тебе, а тебе не розуміє, тобі буває прискорбно, саме тяжко. Коли ворог, це закономірно, ти від ворога краще не чекаєш. І тому для Христа це було особливий момент, тяжкий момент, коли Іуда, ученик Христа, для якого Ісус так багато зробив, призвав його, предає його, ми читаємо в Гефсиманському саді. Слідуючи, йому дуже важко було там в Гефсиманії. Той, який молився, тоскував, сильним воплем со слізами, принес молитви і моління могущому спасі смерті. І приходить до учеників, до тих, які були вже рядом. Да, вони не предали Христа. Вони далі оставали з Ісусом. Вони були там, в Гефсиманському саду. А приходить Ісус, а вони сплять. Христос буде їх, встаньте, пободрствуйте за мною, помоліться за мене. Він молиться, він плаче, він ридає. Библікає пот його бика каплі крові. Йому треба піддержка, він чекав від учеників. Йому нелегко було, очіки сплять. А очіки були отягощившие, були і спали. Христос будить їх і уходить опять, і знову молиться. І знову до Отця Небесного взиває. І знову другий раз приходить, і вони знову сплять. Христос знову їх буде, станьте, каже, і молітесь, бодрствуйте, тому що цей час приближається. Тяжкий був час. По правді, там, в Гефсиманії, це був ужасний час для Ісуса. Вийшов не зря, Біблія каже, що пот його бив, як каплі крові, падаючи з його чола. Він тоскував, він взивав до Господа і чекав від учеників, а ученики сплять. А замість того, щоб його підтримати, щоб з ним помолитися, його піддержити, Ісус просить, а вони сплять. Це був тяжкий момент для Христа Ісуса. Слідуючий. Тоді, коли прийшли вже пересвященники з факелами, воїни. Вроді Петро одразу зняв меч, удар раба пересвященницького. Вроді хотів захистити учителя, але потім всі розбіжалися. Нікого не було з Ісусом. Розбіглися. І далі той момент, коли Петро вже війшов в двор пересвященника, тому що його там вели. І замість того, щоб підтримати Ісуса, а Петро відрікається. Служанка обращається до нього, і ти був з ним. Нєтка, не знаю, що ти говориш. Я не знаю його. Перед тим Христу він казав: Господи, я готовий за тобою, даже за смерть. А Христос каже: Петро, я хочу тобі сказати, не проспівай півень, як ти тричі відрічаєшся від мене. Хто я? Так Петро думав, що я за тебе готовий, Ісус, і що треба на хрест піти за тебе. А Христос бачив Петра наперед. Як непросто, нелегко було, коли всі оставили ученики, всі. І там Петро, будучи вже біля нього близько, дивлячись йому в очі, і відрікся від нього, тричі відрікся, заспівав півень. І після того Петро гірко заплакав, згадав слова Христа, який говорив йому: не проспіває півень, як ти тричі відрічайся від мене. Слідуючи було його бичування Ісуса Христа. Це був нелегкий момент. Ми читаємо в одному псалмі, каже: на хребті моєму раді ратиї, проводять дрібні борзди свої. Видає, бичування це було ужасний, дійсно, ужасний момент. Тоді, коли воїни римські, цими римськими бичами, на яких було на кінці ці наконечники золова, били його. Кожен старався вдарити чим крепше. Його тіло було істерзане, ізранене, збите. По правді, як ті орати, які орали на його спині. Це було бичування. Для чого це? Тому що Пілат думав, що це саме розжало бить іудеїв. Проте стане жалко для іудеїв. Я відпущу, каже, я, каже, накажу його. Ви знаєте, це було страшне доказання.
Це ужасне казання. Але Ісус Христос терпів, не сказав ні одного слова. Терпів, дорогі мої. І для Ісуса Христа це було непросто. І при всьому тому, іудеї, які бачили Ісуса, Пілат вивів його після того, подивіться, яка ще чоловік, по правді він був зображений. Але іудеї, замість того, щоб розжалобитися, а вони кричали: «Нєтка, дай нам Вараву, а Ісуса придай на розп'яття». Слідуючи, що було не просто, не легко прийняти Христа, коли були насмішки, коли були оплювання, заушання, коли вінець положили на голову його і били його по голові, по цьому вінцю. Видайте, саме низьке уніження чоловіка, коли плюють йому в лице. А Христос терпів це. Йому не просто було, маючи силу і власть. Але Христос терпів раді тебе, раді мене. Переніс це уніження, таке сильне уніження. Заушали, тобто вдарали його задіка і казали: «Ну, скажи, хто вдарив тебе». Христос здав все абсолютно. Наперед бачив думки людські, Син Божий, але мовчав, а терпів. Це були насмішки Ісуса. Возложили вінець на його голову, як царя, насміхалися. «Ну, цар іудейський, стала коліна», каже, і били його по вінцю, по голові. Кров істікала. Не просто, не легко було. Слідуючи те, що було, коли його розп'яли. І розп'яли не просто так, а між двома розбійниками. Демонструє це все. Ось розбійник. Пілату вони казали: «Єсть, бо я був злодій, мені привели б його до тебе. Ми б це не требували». Дивіться, яке уніження. І розп'яли його там. Божий Син добровольно протягнув руки і ноги і прийняв цю смерть. Смерть розп'яття. Це була сама ужасна смерть. Це була сама позорна смерть, каже. Прокляв всяке висяще на древо. Ісус, Син Божий, взяв це прокляття на себе. І висів там на древо між двома розбійниками. Видає, святий безгрішний. Не було ні одного гріха. Ніхто з людей не міг прожити так безгрішним святим життям. А Божий Син прожив. Мав право сказати: «Ось іде князь цього світу». Але в мені він не має нічого абсолютно. Але він висить між двома розбійниками. Видає, насмішки. Слідуючи були насмішки там. Коли йшли і казали: «Єсть ти Син Божий», сьогодні ви вже чули, бо розчитав це місце. «Єсть ти Син Божий, сойди з Христа, і ми вірим в тебе». Легко міг би Христос зійти. Він є Бог, Він той, який творив чудеса. Він міг би здорожити і тут чудо. Але Син Божий розумів, його задача була до кінця випити чашу страдання, щоб іскупити наш гріх, щоб нам дати свободу, щоб нас зробити своїми дітьми, дорогі мої. І там, коли на Христі, різні були насмішки, але Божий Син прийняв це все, насмішки. Насмішки над Ісусом і упроки, які були там на Христі. Христос це все переніс. І останнє, я би сказав, саме тяжоле, саме нелегке, тоді, коли Божий Син возопів к Отцю Небесному: «Ілії, лама савафані», тобто: Боже мой, для чого ти мене оставив?» Знаєте, ученики його ставили, Іуда предав. Але при цьому тому Отець Небесний оставив. Це не просто були слова. Ні. Ісус Христос зрозумів. Отець Небесний оставив. Тому що всі гріхи, всього людства, всіх розбійників, самих окаянних грешників лягли на плечі Ісуса. І Отець Небесний оставив його там, в той момент, на Христі Голговському. Хтось каже, він не міг дивитися на страдання Божого Сина. Але я розумію, це тому була теж закономірність, або була символіка. Тоді, коли всі гріхи, я не на Божого Сина, Отець тебе ж його оставив, і Ісус возопів: «Отче мій, чому ти мене оставив?» Дорогі мої, це раді нас, це раді тебе і мене. Божий Син був оставлений там, на Христі Голговському. І в кінці він собракає: «Отче, в руки твої придаю дух мой». Сказав це і почив. І закінчилось життя його. Раді нас, ще раз скажу, Він віддав своє життя, щоб ми мали вічне життя, життя в Царстві Небесному. І про цей славний день, коли Господь Ісус Христос забере нас з небесної оселі. І тому для нас це спасіння досталося дуже дорого, дорогою ціною, не сріблом, не золотом ми іскуплені, але драгоценною кров'ю Христа Ісуса, Його страданнями, Його муками Його. Дорогі, нам досталося спасіння. І добре ми зробили, коли прийняли Христа в своє серце, коли прийняли Його спасіння, коли прийняли Його прощення. Але як багато людей сьогодні не приймають, як багато людей відвергають Ісуса, і тому для Нього це скорбно.
Я знаю, що на подвиг своєї душі сьогодні дивиться з задоволенням. Це подвиг моєї душі. Це мої діти, це ті, за яких я страдав. Це ті, вони сьогодні співають прекрасно в хорі. Це вони прославляють Господа. Це я їх чекаю там в небесах, дорогі мої. Не зря Божий Син пострадав на Голгофі. Віддав своє життя, проляв свою кров. А це є тисячі людей і мільйони людей, які воздають Богу славу. Так, жалко для Господа, що є ті, які не приймають Ісуса Христа в своє серце. Но ми є блаженні. Ви, дорогі мої брати і сестри, є блаженні, є щасливі, що прийняли Христа в своє серце, що дали життя своє для Нього. І як я казав сьогодні на другому собранні, сьогодні Христос для нас центр життя нашого. Все во всьому, так має бути. Ми маємо сказати з апостолом Павлом, для мене життя Христос, а смерть – приобретення. Хай би так було, що для нас життя – Христос. Раді Ісуса, якщо треба померти, щоб ми були готові і це взяти. Тому що прийде той славний день, коли після смерті буде вічне життя з Христом Ісусом в святому небі, прекрасному небі. Читає Слово Боже, і ми йдемо до другої частини нашого служення «Вечеря Господні». 11 розділ 1 Коринфянам з 23 вірша. Каже апостол Павел: «Ібо я от самого Господа прийняв то, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, котрий предан був, взяв хліб і возблагодарив, приломив і сказав: «Прийміть, їдіть, это є тіло моє, за вас ломимое. Это творите, когда будете есть моє воспоминання». Церква дорога, давайте ми всі станемо ноги, і ми будемо мати молитву за хліб. Церква дорога, на моїх руках цей хліб. Простий, пресний хліб. Але після молитви він буде мати силу тіла Христового. Я хотів би, щоб ми з повною вірою, з дерзновінням приймали участь, як в тілі і крові Христової, получаючи благословення від Господа, життя від Господа. І той, хто має тілесний недуг, вірте, ми маємо право на ісцеління. Не переживайте, що може бути якийсь вірус. Ні, я не вірю в того. Я вірю, що в цьому сила Христової крові і сила тіла Христового. Давайте будемо з вірою приймати, як тіло Христа, як кров Його, получається благословення від Нього. Тому звершаємо молитву за хліб, молимося. Аллилуйя тебе, Иисус, наш Хвала тебе, Иисус, слава тебе, Господь. Ты видел життя своє ради нас, щоб нам дати життя, життя вічне. Ты для нас уставил за служение важливе, відповідальне, но благословенне. Ісус дав нам право бути учасниками Твоєї трапези. В тілі Твоєму, крові Твоїй, Господь, якому є сила наша, благословення наше, і зцілення наше, життя наше, Господь. Там благословиться їх хліб, Господь, який тримає на своїх руках. Дай нам приймати тіло Твоє, святий Ісус. Умнож віру народу Твоєму, Господь. Умнож, Ісус. Дай дерзновіння народу Твоєму, Господь, дар Бог. І дай сьогодні, Господь, бути достойним учасниками Твоєї трапези. Благослови. Благослови нас, служителівки, відламати, Господь. І весь народ, який буде приймати, благослови, Создатель наш дорогий. Ми на Тебе надіємося. Життя наше поручаємо Твої руки, за себе дякуючи. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Oh!
Читаю дальше Слово Боже. Апостол Павел ставил для нас Слово, чтобы мы правильно подходили до вечери Господней, чтобы не были виновными против тела крови Господня, правильно участвовали при Божьем благословении. Также и чашу после вечери сказал, «Эта чаша из новый завет моей крови. Это творите, когда только будете пить в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая в теле Господнем. Оттого многие из вас немощны, больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Брати і сестри, апостол Павел прийняв це від Господа. Каже, від самого Господа прийняв те, що я вам передав. Коли це було, в який момент? Можливо, навіть в той момент, коли він каже, що я був, що знаю чоловіка, який восхищений був до третього неба. Можливо, тоді він отримав це слово від Господа, як правильно участвувати в вечері Господні. Коли апостол Павел прийшов в цю церкву до коринфян, він побачив, що там неправильно участвують. Він нам преподав учення. Ми маємо іспитувати саме себе, перевіряти себе. Ми маємо смиряти перед лицем Божим, шукати лиця Божого. Якщо маємо якийсь гріх, маємо якесь непорозуміння з кимось, ми маємо каятися, просити прощення, перемірятися, щоб наше серце було чисте, свобідне, і тоді ми маємо повне право участвувати. Да іспитує себе чоловік, не ближнього свого, а себе. І таким образом посіється хліба сього і п'ят із чаші сієї. Хто на замічання, бо на ісключення, немає миру в серці, тому не буде благословення від вечері Господні. Такі лучше, щоб воздержалися. Той, хто заключив зав'яз з Богом через святе водохрещення, являється членами церкви, не на замічання, не на ісключення, ви маєте право участвувати в вечері Господні. Хай Бог вас благословить. Приймайте з вірою, як тіло нашого Господа Христа Ісуса. Беріть осторожно, щоб крошки ніде не падали. Божого благословення всім. В багряниці стоїш ти. Багряница стоишь ты в темном огонце, туда спели связаны руки. Сколько скорби глубоко на бледном лице, сколько жалости к людям и муки. Сколько скорби глубоко
Брати і сестри, я звертаюся до всіх присутніх, хто хотів бути учасником вечері Господній. Якщо брати вас не замітили, пройшли мимо, дайте про себе знати. Всі участвували. Сестри, дорога церква, 2000 років тому Ісус Христос на своїй останній вечері з учнями взяв чашу і сказав: «Ця чаша є новий завіт в крові моїй. Це робіть, коли будете пити на спомин про мене». Церква дорога,
ми сьогодні відповідальне маємо служіння. Ми сьогодні є учасниками від тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб кожна душа вірила, що є сила в крові Ісуса, що Він сьогодні є сильний, що Він є той самий, як в той час, так і сьогодні. Кров Ісуса Христа сильно очищати і вмивати, сильно ісцеляти. І тому я б хотів би, щоб кожен із нас іспівав цей глоток вина з вірою, щоб після цього служіння, хліболомання, були живі свідки того, що я була учасницею, я був учасником, і Бог зцілив мене, і Бог зцілив мою душу і тіло. Нехай в цьому прославиться ім'я Боже, молимось, амінь. Алілуя! Алілуя! Ава очара міне елтен, кербада гіторі біде елтура балашатен. Господи, дай народу віру, живую віру в те, що Ти є Бог, ісцеляючий і врачуючий, що в крові Твої є сила. Господи, дай, Господи, придуркатися з вірою і співати цей глоток, оживляючи, укріпляючи душу і тіло. Ребеде елтен, благослови. Благослови всіх учасників, умнож віру брамі, уповати на Тебе допоможи, Тобі за все слава повіки. Амінь. Дорогий наш Господь, по милості Твоїй ми зважуємося славне служіння, яке Ти залишив для нас. Ми дякуємо Тебе, що ми маємо можливість сьогодні бути учасниками від тіла крові Твоєї, Боже. Перед нами, Господі, буде ми це служіння, буде ми тримаємо в своїх руках чаші з вином. Ми розуміємо, що є сила в крові Твоїй, Господі. І тому наша молитва умнож віру в народі Твоєму. Господі, щоб нам співати цей глоток з вірою, Господі, благовінні в страсті перед лицем Твоїм, знаючи, що в крові Твоїй є сила очищати, ісцеляти, буде ми давати прощення свободу в душі. Господи, благослови всіх учасників. Тобі за все слава, честь і подяка по віки вічні. Амінь. Нехай випробовує себе чоловік, і нехай таким образом п'є із чаші цієї. Хай Бог благословить. У Христа хочу стоять, за сердце душою, как столбов и магана, мир течет рекою. У Христа, честь моя и слава, нам спасение помогает.
Брати і сестри, добре, що в наших церквах слов'янських назавжди наголошено це, що під час тіболомлення особливо нам проповідувати, розсуждати, думати про це, співати про нашого Господа Христа Ісуса, за Його страдання, щоб ми не відвлікалися. І тому давайте сьогодні нашими думками будемо закладати тут на головку, там, де на хресті висів Син Божий раді нас. Будемо про це думати, Його прославляти, тому що за нас звершене це спасіння. Велика ціна була положена за нас, дорогі мої. І апостол Петро каже, що не сріблом і золотом іскуплені ми від суетної житті, но драгоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Дорогоцінна кров Христа, яка проливалась раді нас, щоб нам дарувати вічне життя, щоб нас звати своїми, ми є Його. І тому, якщо ми Його, значить, ми є спасенний народ. Прийде той славний день, коли Він своїх забере від цієї землі. Чи ж його остануться, а своїх забере Господь. І тому ми є щасливі люди. Давайте завжди будемо вдячні нашому Господу. Цінити ці. Коли є зібрання, йти в зібрання. Служити Господу. Старатися виконувати Слово Боже. Жити по Писанню. Тому що наш Господь зробив все з своєї сторони. А остається далі з нашої сторони. Іти за Господом. Служити Йому. Прославляти Його святе ім'я. Виконувати Боже Слово. І чекати славного дня, коли Господь прийде, щоб нас забрати від цієї землі. Видаєте, з Божої сторони зроблено все. А з людської сторони остається за нами. Як жалко, що так багато людей не розуміють цього, не приймають Христа, не служать Йому і тіряють своє життя на цій землі. Вже на цій землі вони тіряють. Немає того, що має бути. Здорові сім'ї, здоровий образ життя. Ми є щасливі, ми нічого не тіряємо, християни. І маємо надію на вічне життя. А як часто люди невіруючі, які не знають Бога, вже перед своєю смертю приходять друзі, кажуть, тримайся, друже наш. Яка нема за що триматися. А ми, християни, маємо за що триматися. А ми тримаємося, тому що перед смертю маємо надію на вічне життя. На те, що прийде Господь і забере нас від цієї землі, в вічній оселі прекрасного неба. Так що ми є щасливі, ще раз кажу. І це наша перевага перед людьми цього світу. Петь его благодарить за тебе не ко мне.
і сестри, можливо, із бажаючих когось чаша минула. Ви зголосіться, брати, піднесуть. Дорога Церква Ісуса Христа, я хотів би усіма разом із вами сказати слава нашому Богу. Освободил, освободил Он меня от греха и суда. Слава Йому, дорогі брати і сестри, на цю можливість, яку ми мали в останній раз звершити цю заповідь цьому році. Це слава Йому, дорогі брати і сестри. Ми відчуваємо Його присутність. Я думаю, хто мав того часу, зійшов на Голгофу і дійсно відчув Його присутність. Давайте ми воздамо Йому славу. І апостол Іван казав, коли я побачив Його, то пав к ногам Його, як мертвий. Він достоїн цю славу, дорогі брати і сестри. Давайте ми схилимо наші голови і воздамо Йому подяку. І попросимо надалі Божого благословіння і захисту Його над народом Його, над нашою церквою. Амінь. Алілуя, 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 хвала тобі, слава тобі, достоїн ти, Господь, той, який нас спас, який освободив нас, алілуя, від гріха і суда, достоїн ти один прийти цю славу і честь, алілуя, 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 а вот шарами дала, усурими дала мене, хвала тобі, слава тобі, а цю можливість, яку ми мали сьогодні бути в домі твоєму, алілуя, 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 слава, слава тобі, хвала тобі. Кантури мі дала, усурі бі дала мене чання. Хвала тобі, Боже, слава! Слава тобі, Господь, хвала тобі! Боже наш, перед Твоїм святим лицем, ми тобі, Господи, щиро дякуємо за цей день, який Ти дарував. Господь, по милості Твоїй, ми мали 3 зібрання в домі Твоєму. Слава Тобі, Господи! Це милість Твоя, це любов Твоя. Боже, ми мали це служіння, ми могли звершити цю заповідь. Слава Тобі, Господи, за любов Твою, яку Ти звершив. Ти звершив, випив чашу до дна, щоб ми мали спасіння і мали надію на життя вічне. Господи, хто сьогодні приторкався до тіла, до крові Твоєї. Господь, нуждався, можливо, в ісціленні і зцілі хворих. Хто має недуги в тілі, нехай явить Твоя сила і слава. Благослови народ Твій. Нехай надалі Твоя охорона. Нехай надалі Твоя защита буде Твоїм народом. Над домом молитви, над членами церкви, над дітьми, над сім'ями. Благослови кожного. Нехай милість Твоя буде надалі з Твоїм народом. І Твоя благословляюча рука. За все прийми хвалу і подяку. За те, що Ти нам дарував, Господь, прожити цей день. Дарував нам зробити ці служіння. Хвала Тобі, слава Тобі. Хвала Тобі, ми Тобі щиро дякуємо. Будь з нами надалі. Тобі і слава наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добре, сідайте, будь ласка. Зараз буде збір, матеріальне служіння, як завжди ми маємо. Так що хай Бог благословить братів. Будемо жертвувати діло Боже на наш общий генеральний фонд. На будівельний фонд, будівництво наше продовжується. І впереді будуть великі розтрати, тому що впереді треба буде кухню робити, наш трак нанімати, спринкл система дуже дорога. Все це будуть затрати, так що, будь ласка, жертвуйте, хай Бог благословить вас. Пам'ятайте, що це для нас всіх ми будуємо. І моє бажання так само запрошую, брати, будь ласка, приходьте нам в будівництво, ті, особливо, хто знає цю роботу, що там сталося. Хитрощики наші почті вже закінчили, особливо зараз електрики, хай Бог благословить вас. Звертаюсь до тих братів, які дуже мало приходили, які рідко бувають. Будь ласка, браття, приходьте, приходьте, щоб чим поскоріше нам закінчити електрику. І тоді будемо нанімати мексиканців, які прийдуть, закроють ще трак, і будемо робити відділку. І так хотілося, щоб на весну вже у нас був зал свадівний, щоб наші друзі, молодь наша, не скитались десь, не ходили, не просили, не шукали десь рент. А рент буває дуже дорогий. Дорогий рент буває. Так що будуть мати свій хороший зал. Як далі життя буде? Якщо Господь прийде, все покинемо, нічого страшного, покинемо все. А зараз давайте будемо жертвувати во ім'я Господа.
тому що нам треба будуть фінанси впереді. І будемо достраювати те, що ми маємо. Так що хай вас Бог благословить. Хто задовжує на похоронний фонд, будь ласка, так само. Продивіться списки. Коля Мальчевський періодично вивішує списки. І поповніть похоронний фонд теж. Так що Боже благословення всім. Значить, об'явив. Понеділок буде дитячий хор. Будь ласка, батьки, привозьте своїх діток. Я знаю, що дітки ждуть свого часу, хочуть співати, хочуть бути на співанці, так що, будь ласка, привозьте. Хоча Галя Вовк після операції, їй зробили операцію на око, але вона обіцяла прийти вже в понеділок. Я знаю, що їй трошки нелегко. Будемо молитися, щоб Господь давав здоров'я її. І благословив дитячий наш хор. Ну, так само останні всі хори. Я дуже просив би і діток, ну і підростки так само, ми будемо старатися приходити, щоб вели себе гарно на співанці. Тому що в собранні ми радуємося, батьки, ми тішимося, вони гарно співають, але на співанці буває нелегко. Тоді, коли їх дуже багато, коли дітей буває більше 100 дітей, так само підростки десь біля 100 чоловік, нелегко. Батьки, говоріть з цими дітьми, будь ласка, коли їх відправляють на співанку, говоріть, наказуйте їм, особливо підросткам своїм, щоб дійсно вони себе вели гарно, так як потрібно, що вони в Домі Божому, що вони славлять Господа. Так що, будь ласка, говоріть своїм дітям. В четвер ми хочемо мати бесіду з сімейними. Молодими сім'ями особливо, в першу чергу. Ну і я вважаю себе ще молодим. Так що, браття, приходьте, сестри, приходьте на бесіду. І я думаю, що буде щось полезне, що ви зможете почерпнути. Я ще вчуся, не пізно ще мені. Ніколи не пізно вчитися. Ми завжди повинні вчитися. І якщо ми можемо в наших общих загальних зібраннях чути загальні наші фрази, то на таких зібраннях може більш тонко, детально дещо поговорити. Те, що треба вам знати сімейним. Мені не подобається, коли буває, знаєте, ну, так звані харизмати, відкрито по радіо проповідують, що хоч говорить, на різні теми. Негарно воно, неправильно. На то є юношеське зібрання, там, де ми проводимо з ними бесіди серйозні, підготавлюємо до сімейного життя. І є сімейні зустрічі. Там, де є сімейні люди, де можна відкрито більше, подробно, делікатно поговорити на всі питання, дати відповідь на всі питання. Так що, будь ласка, приходьте. Тільки в цьому році ми мали 24 весілля. І це молоді люди, з якими треба проводити бесіди. Не раз нас питають, а чи у вас є такі уроки перед весіллям, перед вінченням? Кажу, немає таких спеціальних уроків в церкві. Десь в церквах є. Але ми проводимо бесіди з молоддю нашою. Мали останній раз недавно бесіду, таку серйозну, гарну бесіду мали. І завжди періодично караємо Міші. Міша організовує хоча б раз в квартал, щоб нам зустрічатися з молоддю. І це якраз ми підготовлюємо їх до майбутнього сімейного життя, до слідуючого левел. Знаєте, у нас є такий дитячий, підростковий вік, молодіжний, а потім йде сімейний вік. Так що, будь ласка, прийдіть в четвер, хай вас Бог благословить. Ми будемо мати спільність таку, мати з вами бесіду. В суботу п'ятий учасник збирається на 5 годин. Будь ласка, учасники п'ятого учасника члени, прийдіть на п'ятий учасник, прийдіть, сортля з вами більш познайомляться, тому що підійшло дуже багато нових членів, ми, буває, їх не можемо запам'ятати добре. А так, на таких зібраннях, коли збирається вузький круг, можна ближче познайомитися, поговорити, розказати свої потреби, свої болі, переживання, разом помолитися, це теж корисно. Так що, будь ласка, прийдіть в суботу, п'ятий учасник, на свою зустріч. Ну, я сьогодні об'являв в другому зібранні, був Саша Голуб, що Саші Голуба помер швагро. Його сестри, які часто приходили до нас, бували в зібранні, сестри Наді, чоловік помер вчора, відійшов вічність. Чомусь така скорб в сім'ї Голубів. То помер брата Плем'янік, після того брат помер Володя, після Володі померла братова Діми жінка Валя. Недавно ще похорони мають бути впереді. А тепер помер швагро його. Це сестри, чоловік. Буквально за течення року четверо душ, можна сказати, відійшло з цієї сім'ї, з цієї родини вічність. Єдине тільки кажу, ми, християни, не скорбимо, як ті, які не мають надію, тому що саме головне, коли помирають, що помирали в Господі. І коли це християни помирають, вони, значить, покидають цю землю, йдуть в краще місце, де немає горя, біди, всякі болезні, переживань, а йдуть прекрасне небо, де вже буде вічна радість. Ну, але розумію, що скорбі. Хто є з тієї родини, я виражаю співчуття. Будь ласка, Саша. Слава Богу. У мене звернення до всієї церкви. В суботу, 19 грудня, з 11 години до 4 години,
діти недільної школи з 2 класу по 6 включно, тут буде заняття з дітьми на різдвяну тему. На різдвяну тему. Будь ласка, всі батьки, чиї дітки навчаються в цих класах, привезіть їх на 11 годину. А з 4 години буде загальноцерковне зібрання, теж на різдвяну програму. Тому всі батьки, якщо ви бажаєте, щоб ваші дітки брали участь в цьому зібранні, будь ласка, ми вас дуже просимо, запишіться у Володі Казимирця. Хай Бог благословить, це буде загальноцерковне зібрання, різдвяне, в суботу, 19 грудня. Дякую. Значить, список похоронного фонду, да, там вже висить, як є в коридорі. Так що, будь ласка, провірте, хто задовжав, і возмістіть, і здайте гроші на похоронний фонд. Хорошо? Добре, сьогодні нас немає записочок, я бачу. В другому собранні були, ми молилися, але у нас завжди є хворі. Ми будемо молитися за всіх наших братів і сестер, які є хворі, які знаходяться вдома, не могли бути зібрані, є тяжко хворі. Хоча Ігор Криса, за якого ми молилися, як тяжко хворий, вже в кращому стані, вже його зняли з цього ІЕВЛ, то вже плюс, тобто виняли всі трубки, може дихати сам своїми легкими. Будемо молитися, щоб скоріше він встановився, виздоровів, прийшов в церкву і прославив ім'я Господа. Я вірю, що молитва народу Божого має велику силу. І я замічаю, скільки таких, які тяжко переболіли, але виздоровіли. І дякую Богу, на сьогоднішній день в нашій церкві ще ніхто не помер від коронавірусу. Я не знаю таких, хто конкретно помер від коронавірусу. Бог все одно береже, Бог ісцеляє, дає здоров'я. Хоча є люди, які переболіли. Одне тільки скажу, не бійтеся чрезмірно. Чрезмірно не бійтеся. Ви знаєте, один доктор сказав, що язва желудка навіть залежить не стільки від того, що ми їмо, як від того, що нас з'їдає. І тому не беріть лишнього в голову, сильно не переживайте. Де треба нормально себе вести акуратно, себе підстраховувати. Треба підстраховувати. Чому ми кажемо всі, я об'являю. Якщо ви є больні, побудьте вдома. Побудьте, будь ласка. Це закономірно. Це і 10 років тому назад було, коли ми не знали, що таке коронавірус. Але казали так само, якщо у тебе грип, кашляєш, насморк сильний, температура, побудь вдома, побудь. Колись так само на карантин ставили ціле відділення в госпіталі. Цього не можна посвятити. Чому? Тому що на карантині класи бували, ставили на карантин. Бо багато учнів заболіло на грип. Це закономірно. Ну, але сьогодні те, що робиться на весь цей світ, багато, я розумію, фейка, багато згущаються краски. Що є больні, то є, ми те розуміємо. Якась, видать, тяжка форма грипу, цей самий коронавірус. Але ще раз кажу, не бійтеся сильно, не переживайте. Ми звершили хліболомання вже 7 разів підряд. Дякують Богу, а деякі церкви взагалі не звершають. Так що ми дякуємо Богу, що ми маємо таку можливість, що ми приймаємо участь. Хай вас всіх хрест Бог благословить. Хай береже від всякої болезні. Бо люба болість неприятна, люба болість, тяжко її переносити. І так само ця болість, вірус, коли приходить, нелегко її переносити. Будемо молитися, щоб Бог беріг, хранив народ Божий, оберігав і благословляв. Моліться за цей край, моліться за Америку, щоб мир був в Америці, благополуччя, щоб завершилися вже вибори президента, які не можуть завершитися. Щоб дійсно восторжествувала справедливість. Ми так молимося і просимо. Ми не кажемо, Господи, дай нам того чи іншого. Звісно, ми кажемо, Господи, дай нам богобійну людину, яка має страх ті божественний президентом нашої країни. Нам губернатори такі, да, які мають страх божественний, яких людей направляють до тебе, які моляться, які узаконюють правильні закони, приймають, а не які вводять закони в школи наших дітей, де учать всякої гнусності. Отак ми молимося, і ми маємо далі молитися, ми голосували, ми молимося, і давайте будемо святом і солью осоляти цю землю. Чим більше солі, тим менше розложення. Чим більше світа, тим менше темряви. Так що будемо світом, солью. Коли наші путі угодні Господу, Бог творить чудеса. Так що давайте будемо жити свято, будемо настоящими християнами. Чим більше християн, тим більше Бог милість являє для країни. Будемо молитися за країну, щоб Господь благословив наш край. Для того ми сьогодні в Америці. Я вірю, для того Бог переселив нас, щоб ми ставали проломіну. Казав Господь, я шукав серед них людину, яка стала проломіну за землю цю, щоб не поразити землі прокляття. Бог шукає таких людей. Так що давайте ми приклонимо коліна, вознесемо щиру молитву Господу за больних, за цей край, благословляємо один одного, і тоді з миром Божим будемо роз'їжджатися. Молимося. Твоя у храмі, Аллилуйя.
Ми щиро тобі дякуємо, Господи, за цей час прекрасний, який для нас. Люди сьогодні в переживаннях, тривозі, а ми, християни, радуємося, бо ми знаємо Тебе, ми маємо надію на Тебе, Господь, Тарі Боктор. Ми віримо, що Ти оберігаєш нас, Ти хорониш нас, Ти благословляєш нас. І віримо, що Ти приготував для нас небо святе, прекрасне. І придати славний день, це буде дуже скоро, коли Ти забереш своїх від цієї землі. Ісус, дорогі. І тому ми маємо чим радуватися, Господь, Тарі Боктор, тішитися. Радуємося, що сьогодні в зібранні ми, в домі молитві, перед ним лицем. Мали це зібрання, Господь, це служення, Господь. Вони були учасниками трапезі Твоєї, Ісус, дорогі. Боже, в цьому році це останній раз ми були учасниками. Дякую, Господь. Коли ми приймаємо участь в трапезі Твоїй, ми маємо життя в собі, ми маємо благословення від того, Господь. І тому, Ісус, дорогі, надалі будь з нами. Благословляй Твій народ, Господь. Храни народ всякої болезні, Ісус. Той, хто є хворий, ісцеляй, Господь. Восстановляй здоров'я. Являй силу Твою, славу Твою. Сильний Ти Бог. Ісцеляй любу хворобу. І тому являйте ми, Господи, хворими. Оздоровляй їх, Господь. Утішай тих, хто переживає скорбі. Саша Голуб, Господь, переживає скорбі, Господь, тому що відійшла вічність. Оп'ять його брата, сестра, жінка. І також, Господь, дорогі сестри, чоловік відійшов вічність. Боже наш, благословити, Господь, цю родину голубів. Утішти їх, ободри їх, Господь. І дай, Господь, надежду. Придайте славний день, коли своїм близьким рідними буде зустріча на небесах. Боже наш, я умоляю Тебе, Ісус, дорогі, благослови всіх, хто переживає якісь трудності, скорбі, переживання. Зайди в ці дома, утішай, ободряй їх, Господь, і благословляй. Батьки, які нуждаються в своїх дітей, які моляться, скорбять, Господь, плачуть, тому що діти ходять, Господь, в цьому світі, Боже наш, спасити їх. Торкнися їх сердець, дай їм покаяння, наверні їх на дорогу правди, Боже наш. Той час, коли є така можливість служити Тобі, Господь, поклонятися Тобі, Ісус, дорогі, а вони не хочуть йти в зібрання, Боже наш. Я просто дай їм це бажання, дай їм покаяння настояще, Ісус, дорогі. Дай свободу тим, хто не має свободи. Ісус, наша молитва до Тебе за Америку. Пробуди Америку, Господь, я Тебе прошу. Нас, християн, благослови. Дай нам бути святим і соллю, осоляти цю землю, Ісус. І спасай, Господь, та Бог, лише багатьох людей. Надри, Господь, я прошу, благослови вибори президента. Хай вони завершаться, Господь, Тарі Боктор, по милості Твоїй. Дай нам такого президента, який має страх і божественний, який людей направляє до Тебе, Ісус, який молиться, Господь, Тарі Боктор, який признає ім'я Твоє, Святе, Ісус, дорогі, який узаконює правильні закони, Ісус, дорогі. Я прошу, благослови, хай Господь восторжествує справедливість. Наші штати, Господь, хоча ліберальні, безбожні штати, Господи, але благослови, мир пішли, спокій, благополуччя. Боже наш, Ти так казав, що час, ми молилися за ці місця, де ми живемо. Добре, благополуччя їх, і нам буде мир, Ісус, дорогі. Благослови, пішли, сестра божественна, і губернаторам нашим, і законодателям, які приймають закони, Ісус, дорогі. Благослови Ти нас усіх, ми на Тебе надіємося, і за це Тебе дякуємо. За милості Твої, за благо Твої, за зібрання це, за благословення, прийми за все подяку. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний, подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Останні всі зібрання без змін. В середу так само зібрання, в п'ятницю, як завжди, пост і молитва. Ну і на це служіння в четвер, коли буде зустріч з сімейними. Той, хто вже заручився, хто вже планує, знає точно, що в нього скоро от весілля буде в слідуючому році, приходьте таке теорію, вам буде, думаю, полезно вже.